На гірсько-лижно-спортивному комплексі «Протасів-Яр» відбувся перший етап Кубка України зі сноубордингу. Змагання пройшли на підготовленій трасі, яка першою в незалежній Україні отримала сертифікат Міжнародної федерації лижного спорту та дає право на проведення на ній міжнародних змагань. На трасі, що має протяжність 200 метрів та перепад висоти 81 метр, випробували себе близько сотні сноубордистів із 6 регіонів України. Мороз, сонце та гарний настрій, що панував на турнірі, стали союзниками для учасників, що не могло не вплинути на підсумкові результати змагань. Отже, у командному заліку перше місце посіла команда Тернопільської області. Переможцями Кубка України у паралельному слаломі за підсумками двох днів стали Оксана Дмитрів з Тернополя та киянин Роман Олександровський. Цей заход іде календарний. Перший етап, два етапи у нас ще так само будуть проводитися, і буде чемпіонат України ще проводиться в красі. Тому у нас ще залишилось три заходи, на яких так само будуть присутні спортсмени. Я вже розраховую, що 7-8 областей буде приймати участь. Це один із етапів перевірки підготовки. Формується рейтинг по етапам Кубка України, по чемпіонату України. Ми тоді взагалі його аналізуємо, плюсуємо. І це вже загальний рейтинг, який впливає на стан збірної команди при формуванні.